На Миколаївському напрямку ворог несе значні втрати. І попри відбиття військ РФ від меж міста, бої з окупантом в області не вщухають. У бою росіяни використовують все – від піхоти до авіації та ракет, що запускаються з акваторії Чорного моря. Саме ракети та реактивні системи залпового вогню – найбільший страх жителів Миколаєва. Війська РФ обстрілюють не тільки житлові будинки, але й хочуть не допустити посівну, намагаючись створити гуманітарну катастрофу в регіоні. Дуже багато прильотів було по цивільній інфраструктурі. Це елеватори, склади з добривами, просто пусті склади, нова пошта, будівля. Десятками тут будівель пустих вони розбили просто з нею. Трансформаторних електростанцій, які вони можуть руйнувати в один день. Наступний день вони наносять удари по лікарням, не шкодуючи, не жаліючи нікого. Удари наносяться навіть по пологовому будинку. Вони обстрілюють, окрім інфраструктурних об'єктів, об'єкти логістики, так само залізниці. Тобто кілька разів наносилися удари по залізниці, по депо. Так само було пошкоджено один з логістичних терміналів приватного поштового сервісу. Сам Миколаїв в потужній обороні, але ворог, як завжди, цинічно обстрілює цивільне населення ледь не щодня. В області та місті немає води, та влада намагається швидко все відновити. В першій лінії ми виїжджаємо, чинимо, ремонтуємо, скажімо так, намагаємося день в день. Є багато сіл, де нема зараз ні газу, ні електрики, але це має не масовий характер. 80% області зараз повністю підключено. Наступного тижня плануємо включити в зворотній забір води з Південного Бугу та пустити технічну воду в труби. Але на зараз теж гуманітарна катастрофа, з цього приводу немає. Є незручності для людей. Якщо порівнювати там з Маріуполем, чи з містами, які були в окупації, чи біля цього, то це небо і земля, у нас просто є певні незручності. Війська РФ продовжують вести вогонь по мирним. Так, внаслідок одного з обстрілів постраждали житлові будинки. Ворог влучив протикорабельною ракетою прямо у дитячий майданчик. У цих будинках люди отримали поранення, але йти нікуди, тому продовжують тут жити. Куди мені? Діти, слава Богу, виїхали, а ми тут уже якось. У меня было жилье на старости лет, Ивана. Теперь у меня ничего нет. Если бы я была в своей квартире, у меня даже не пластиковая, так и меня все изрезало. У меня там все в мелких стеклах. На полу ходишь, на коврах, на подстилках, все в мелких стеклах. Куди цілився ворог, досі не зрозуміло. Зрозуміло лише те, що тактику вони змінювати не збираються, а й надалі продовжують цілитись по мирним районам міста. Так виглядає будівля Миколаївської ОДА. Саме сюди ворог 29 березня поцілив крилату ракету типу «Калібр». Тієї ночі якраз перевели годинник. І вони були впевнені, що це 9:50, всі люди вже на робочих місцях. Ось чому вони вдарили саме в цей момент, розумієте? Ступінь їх тупості та підступності. Ракету було запущено з акваторії Чорного моря, яке було окуповано так само, як і азовські військами РФ, ще до початку повномасштабного вторгнення. Внаслідок влучання ракети в облдержадміністрацію зруйновано центральну секцію з 9-го по 1-й поверх. В той день загинуло 36 людей, ще більше потрапило до лікарні. Вибух відбувся просто усередині будівлі. Ракета війшла в 4-й поверх, практично в приймальню голови адміністрації. І там вже стався вибух. І будівля, хоч і досить міцна, але це все ж таки протикорабельна ракета. В той самий вечір ворог наніс ударів по міжнародному аеропорту Миколаїв. До цього був зруйнований готель «Інгул». Тобто одна з їх головних цілей – це економічна блокада морська України. Тому вони намагаються захопити весь південь для того, щоб повністю окупувати українське морське узбережжя. Російські війська руйнують ключові об'єкти інфраструктури, проводять обстріли житлових кварталів з використанням артилерії, РСЗВ та керованих ракет. Попри обстріли, Миколаївщина готується садити врожай та намагається жити нормальним життям, адже знає, що наші Збройні сили зроблять все, аби ворог був знищений.